Біда людям, що ж встали всі. Куди хочеш подінь, машину тепер куди хочеш подінь. Все отаке по подвалах. Зносити гаражі на вулиці Макарова біля будинків номер 2 та 4 розпочали минулої п'ятниці. Тоді комунальники демонтували одну черепашку. Власникам інших гаражів дали час, аби ті забрали з них свої особисті речі. І ми обговорили можливість відтермінування, можливо, тиждень, два, до місяця, і вони добровільно погоджуються знести. Ну, все ж таки, я намагаюся провести такий конструктивний діалог. Знаєте, багато розуму не треба приїхати, взяти поліцію, демонтувати крани. Якось намагаюся методом такого діалогу. Власники гаражів погоджуються, що встановили черепашка незаконно і готові їх прибрати від будинків. Міського голови та його заступників просять, аби ті запропонували їм альтернативу. У нас дуже мало місця в будинку в дворі. Якщо там ми всі поставимо машини, я там з коляскою не вийду, швидка не доїде і тим більше не буде де пройти. І так там наставлено машин, тобто місця мало. Ви подивіться, скільки тут гаражів і де, ну, тобто треба мати альтернативу. Ми пропонуємо, що нехай нам виділять цей луг. Болото болотом, хай виділять цей луг, зробимо стоянку, нормальну стоянку. З гаражами, з усім, що буде нормально. Будуть мати хлопці тепер ремонтувати машину, не будуть крутити машину то під дощем. Міський голова Рівного пояснює, рішення про демонтаж гаражів на вулиці Макарова прийняли ще в липні. Зносити черепашки запланували не лише через те, що вони незаконні, а й через реконструкцію вулиці Макарова. Подивіться, оце жовтий тротуар, червоний велодоріжка. Очевидно, що заходимо в ту сторону. Земля міська, це наша земля міська. Робимо для мешканців. Гаражі, які стоять або на цій велодоріжці, або виходять на велодоріжку. Ну як це може бути, коли ми зробимо акуратно? Виложимо бруківкою, коли буде кожен в гараж буде заїжджати. Я вже не кажу, що ці гаражі всі незаконні. Там, де це можливо, ми за свої гроші влаштуємо ще таку стоянку. Про що йде мова? Тут же йдуть ще комунікації. І от чоловік вчора каже, у мене гараж на водопроводі. Це нонсенс. Якщо ми зможемо знайти таке місце, от подивіться, тут є такий проїзд. Тут можна ставити машини. Ми готові це облаштувати гарну стоянку, без питань. Аби вирішити конфлікт, люди планують зустрітися з Хомком та Германом особисто. Якщо діалогу не вийде... На дорозі будемо ставити. Під домом то нема де, правильно? А де ж ставити? Одна полоса, напевно, буде зайнята цим. І все. Під домом вже зайняли, там зайняли. Якщо ніде участка не знайдуть, переставити ці гаражі, то машини, мабуть, будуть стояти на дорозі. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».